Близько 30 матусь із дітьми мітингували сьогодні на площі Незалежності. Вимагали вчасної виплати соціальної допомоги та відміни закону про фіксовану суму по догляду за дитиною. Також мами-мітингувальниці підписали відповідне звернення із вимогами до спікера Верховної Ради Олександра Турчинова. Тему продовжує наш Вадим Потатуєв. Ці матусі зі своїми дітьми мітингують з 9 ранку, їх близько 30. Відстоювати свої права під мерією вирішили, списавшись у соцмережах. Долучилась до акції і мати-одиначка Анна Яковлєва. У неї троє діток, наймолодшому трохи більше року. Говорить, востаннє соцвиплату по догляду за дитиною отримувала півтора місяці тому. Зараз живе за гроші, які напозичала у людей. Ми отримали соціальні виплати 6, 7, 8 число. І це ми зараз живемо з минулого місяця, 6 числа, сьогодні 22 число. Вийшли нам, сказали, сьогодні будуть остальні. Як я трьом дітям скажу, посидіть, почекайте, бо сьогодні ще це не затримка. 25-го тоді будемо співати. У департаменті соціальної політики зізнаються, раніше дитячі гроші перераховували стабільно на початку місяця. Зараз в країні є перебої з виплатами в зв'язку зі складною ситуацією. На сьогодні матусям не виплатили майже 4 мільйони гривень, але установлені законом строки вони вкладаються. Чіткого якби терміну, що от ми маємо профінансувати 6 числа, немає. Це не від нас залежить. Це йде субвенція з державного бюджету. Якщо ми до кінця місяця не погасимо оцієї суми, оце вже буде в наступному місяці вважатися заборгованістю. А на сьогоднішній день це не є заборгованістю. Соцвиплати ляжуть на рахунки матусь вже сьогодні, пообіцяли у департаменті соцполітики. Це єдина вимога мітингувальниць, яку змогли задовольнити. Адже іншу можна вирішити лише на державному рівні. Жінки вимагають відмінити закон про фіксовану суму допомоги по догляду за дитиною, який був прийнятий через фінансову кризу в країні. У мене два дитини на даний момент. 3 годика і старшому 4 годика. Я беременна, ношу третього дитина. Мого брата забрали. Він воює за нашу країну, захищає наших дітей. А його племянники сидять вдома без грошей, тому що врізали дитячі виплати, дитячі гроші. Пусть депутати собі врежуть хоча б по тисячі. І хватить і армії, і хватить діткам. Лист звернення зі своїми вимогами мами відправили до Києва у надії, що їх там почують. Якщо ж ні, планують зібратись за 10 днів на наступний пікет. Вадим Потатуєв, Віталій Білоконь, телеканал «Віта».